Okay, so a little bit of review. Отож, повторимо трошки те, про що ми говорили. We started the conference by considering the bear and fish. Ми почали конференцію з історії про ведмедя та рибу. And knowing that as leaders in ministry, one thing we need is more reflection time and self-awareness. І ми зійшлися на думці, що як лідери нам потрібно більше роздумів та самоусвідомлення. So we asked some questions. What does our culture tell us a leader is supposed to be? Тому ми поставили собі запитання, яким має бути лідер, що нам говорить наша культура. We looked at some myths of leadership. Ми також розглядали певні міфи про лідерство. That there's a bottom line, success is easy to count. Що є нижня лінія, такий міф, що успіх легко виміряти, його легко порахувати. That our work is a straight line. We should be able to predict how to get people from A to B. Чи що є міф прямої лінії, начебто нам легко перебачити, що люди прийдуть від точки А до точки Б. That the end of the line, the goal is very clear and we know it immediately as leaders. І також, що кінцева мета завжди дуже чітка і очевидна, ми як лідери знаємо її. And the legacy line, that we can stay leaders and not hand off until we retire. І міф подальшої лінії – це міф, тобто упередження про те, що ми можемо передати свої повноваження лише тоді, коли будемо йти на пенсію. These are very specific ways our culture might be pushing on us to be a leader contrary to Scripture. Це можуть бути, власне, ті конкретні приклади, де культура може тягнути нас до свого бачення, на відміну від того бачення лідерства, яке є у Писанні. David reminded us with some passages that leaders are always to be servants. Девід нагадував нам певними уривками з Біблії, що лідери – це завжди слуги, Humble, смиренні, that we're to be equipping others to do what we're doing, які мають готувати інших робити те, що робимо ми, the work of ministry, тобто служіння, виконувати служіння, and that they are fellow workers with us. і що вони є нашими співробітниками. We are all brothers and Ми є sisters in усі Christ. браття і сестри у Христі. Then we looked at a different description of leadership. What if it was about gathering people? Тоді ми говорили про інше визначення лідерства, власне, про суть збирання, гуртування людей. Gathering people to grow together towards maturity in Christ. Гуртування людей, щоб разом зростати у Христі. But then we looked at the next page and said, what are the big challenges of trying to work with people when we gather them together? А тоді ми розглядали виклики, певні виклики, які є, коли ми намагаємося згуртувати людей. To learn, we need structure, challenge, and support. Ми казали, що для того, щоб вчитися, нам потрібно три складові. Треба структура, підтримка і виклик. But then we have differences of power and different interests. Але потім у нас є ще різні сили і також різні інтереси. We didn't necessarily come together to problem solve Ми не обов'язково збираємося разом, щоб шукати вирішення проблеми, or to grow and learn. чи щоб зростати і щоб навчатися. Our communication may not be very healthy. І що наше спілкування може бути нездорове. We may not be dealing appropriately with emotions and accounting for those. Те спілкування може не враховувати емоції наші чи думки інших. Working communication to build understanding and trust. Власне, побудова такого спілкування, яке б здобувало і будувало довіру. Rather than to command and control. Замість того, щоб вказувати і контролювати. That's what our culture tells us our leadership communication is to do. Культура нам говорить, що лідерство, власне, саме є таким, і спілкування лідерства є таким. We realize in ministry we have formal power with titles, Ми говорили, що у лідерстві є офіційна влада, тобто це та посада, яка нам дана. but more importantly we have relational power. Але важливішою за нею є влада стосунків, яку ми маємо. The capacity to help people towards maturity in Christ comes from our relational power mostly. Наша здатність допомагати людям зростати у Христі виходить з нашої влади стосунків, яку ми маємо серед людей. And then we had a warning about not confusing technical problems with adaptive challenges. І тоді ми говорили про пересторогу не плутати технічні проблеми з адаптаційними проблемами.
It's a very similar problem to trying to just have a straight line in our goals. Це схожа проблема до того міфу, коли в нас є пряма лінія від точки А до точки Б. Yeah, things with people are usually much more complex. Коли залучені до процесу люди, то все зазвичай складніше. So leading change is about leading learning. Тому, щоб привести до зміни, потрібно вести до навчання. That's adaptive work. І це, власне, ця адаптаційна праця. It's not a technical process. Вона не є технічним процесом. When we looked at what that does, a calm space versus an anxious space. І ми говорили, як це виглядає. Ми говорили про спокійний простір і про тривожний простір. It's very easy for us as leaders to create more anxiety in that learning space rather than calmness. І що нам, як лідерам, дуже легко створити тривожний простір у спробі навчити інших людей. But frankly, learning is a scary thing. It raises our anxiety. Тому що навчання – це процес, який викликає страх. Він турбує нас. To learn is to be wrong, and we're fearful of being wrong. Тому що, щоб вчитися, треба зрозуміти, що ти не правий, а ми боїмося бути неправими. So now we're going to look at a very famous children's story А зараз я хочу, щоб ми прочитали одну цікаву дитячу історію about a leader who is treating an adaptive problem like a technical problem. про лідера, який адаптаційну проблему намагається вирішити як технічну. We're going to watch him make mistakes in assumptions about power. Ми подивимося і робитимемо помилки про припущення стосовно влади, Mistakes and misunderstanding about interests. помилки і нерозуміння стосовно інтересів. We're going to watch him do some unhelpful things in problem solving. Ми побачимо, як він зробить некорисні речі і неправильно вирішуватиме проблему. And we're going to see some unhealthy communication. І ми також побачимо деяке нездорове спілкування. And watch how power is being used by the different people in the story. Тому стежте за тим, як використовується влада у різних моментах. So enjoy the story. We're going to Насолоджуйтесь історією. tell it once, Ми раз її розповімо, then we're going to go through it the second time і потім ще раз. and debrief it using our new terminology, our new leadership thoughts. І обговоримо її, використовуючи нашу, власне, нову термінологію, яку ми щойно вивчили. So your goal the second time around is to use one new term or something that we name from the afternoon. То вже, як ми будемо читати історію другу, вашим завданням буде назвати чи визначити такі терміни, де вони саме були у цій історії. So we will analyze the story with what we did. Тому ми аналізуємо історію згідно того матеріалу, який вивчили. And Nazar and I need help reading the story, so when we get to the noises, you must help make the Отож, noises. мені і Таші потрібна ваша допомога, тому якщо ми допомога з певними звуками. Отож, історія називається «Клац, клац, му». Так? І це ті власні звуки, які нам потрібні від вас допомоги. Okay, so I'll do the English version. Farmer Brown has a problem. His cows like to type all day long. He hears click, clack, moo, click, clack, moo, click, clack, moo. Right now, Отож, it's great. отож, фермера Брауна є проблема. Його корови люблять друкувати. Увесь день він чує такі звуки. Клац, клац, му, клац, клац, му, клац, клац, му. At first, he couldn't believe his ears. Cows that type impossible. Спочатку він не міг повірити своїм вухам. Корови, які вміють друкувати, це неможливо. Клац, клац, му, клац, клац, му, клац, клац, му. Then he couldn't believe his eyes. Тоді він не міг повірити на власні очі. Dear Farmer Brown, the barn is very cold at night. We'd like some electric blankets. Sincerely, the cows. Шановний фермер Браун, стайня холодна вночі, тому нам потрібні ковдри з обігрівачем. З повагою коров. It was bad enough the cows had found the old typewriter in the barn. Now they wanted electric blankets. No way, said Farmer Brown. No electric blankets. So the cows went on strike. They left a note on the barn door.
Отож, і так погано було, що корови знайшли собі стару друкарку і в стайні і захотіли ще й ковдри з обігрівачем. Ні за що, сказав фермер Браун, жодних ковдр з обігрівачем. Тоді корови вийшли на страйк і вони залишили таке повідомлення на дверях стайні. Sorry, we're closed. No milk today. Вибачайте, ми зачинені, жодного молока сьогодні. No milk today, cried Farmer Brown. In the background, he heard the cows busy at work. Молока сьогодні не буде, закричав фермер Браун, але він почув звук, як друкували корови. Клац, клац, му, клац, клац, му. The next day, he got another note. Наступного дня він отримав таке повідомлення. Dear Farmer Brown, the hens are cold too. They like electric blankets. Sincerely, the cows. Шановний фермере Браун, курям також холодно, їм також потрібні ковдри з обігрівачем. З повагою корови. The cows were growing impatient with the farmer. They left a new note on the barn door. Closed, no milk, no eggs. У корів закінчилося терпіння, і вони залишили ще одне повідомлення фермеру на дверях стайні. Зачинено, жодного молока, жодних яєць. No eggs, cried Farmer Brown. In the background, we heard them. Отож, жодних яєць, закричав фермер Браун, але він почув зі стайні такі звуки. Клац, клац, му, клац, клац, му, клац, клац, му. Cows that tight, hens on strike. Who ever heard of such a thing? How can I run a farm with no milk and no eggs? Farmer Brown was furious. Корови, які крокують, кури вийшли на страйк. Та хто про таке чув? Як я можу керувати фермою без молока і без яєць? Фермер Браун був просто лютий. Does that sound like a church email? Звучить вам як ситуація в церкві? Farmer Brown got out his own typewriter. Тоді фермер Браун дістав свою друкарку. Dear cows and hens, Тож, дорогі корови та кури, there will be no electric blankets. You are cows and hens. I demand milk and eggs. Sincerely, Farmer Brown. я не дам вам жодних ковдр з обігрівачем. Ви корови і кури. Я вимагаю молока і яєць. З повагою, фермер Браун. Duck was a neutral party, so he brought the ultimatum to the cows. Качка була нейтральною стороною в цій історії, тому вона принесла ультиматум фермера до корів. The cows held an emergency meeting. All the animals gathered around the farm to snoop, but none of them could understand moo. Корови зібрали термінову зустріч. Усі тварини зібралися навколо стайні, щоб почути, що відбувається, але жоден з них не говорив мовою корів. All night long, Farmer Brown waited for an answer. Фермер Браун чекав на відповідь усю ніч. Duck knocked on the door early the next morning. He handed Farmer Brown a note. Наступного ранку вранці качка постукала у двері фермера і дала йому таку записку. Dear Farmer Brown, we will exchange our typewriter for electric blankets. Leave them outside the barn door and we will send Duck over with the typewriter. Sincerely, the cows. Шановний фермер Браун, ми обміняємо нашу друкарку на ковдри з обігрівачем. Залиш, будь ласка, ковдри з обігрівачем на дверях на ганку стайні, а ми віддамо друкарку через качку. З повагою, корови. Farmer Brown decided this was a good deal. He left the blankets next to the barn door and waited for Duck to come with a typewriter. Фермер Браун подумав, що це була досить непогана угода, і тому він залишив ковдри з обігрівачем на ганку стайні і чекав, коли качка принесе друкарку. The next morning he got a note. Dear Farmer Brown, the pond is quite boring. We'd like a diving board. Sincerely, the ducks. Наступного ранку він отримав таке повідомлення. Шановний фермере Браун, на ставку нудно, тому нам потрібна дошка для пірнання. З повагою качки. Клац, клац, скряк, клац, клац, скряк, клац, клац, скряк. The end. Кінець.
let's analyze this situation. Poor leader, Farmer Brown. Отож, давайте проаналізуємо цю ситуацію для лідера, для фермера Брауна. Okay, so time for you to give us some, maybe just raise a hand and let's get some observations going as we review the story here. Отож, тепер час для вас провести ваші спостереження, тому, будь ласка, піднімайте руку, що ви зауважили у цій історії з того, що ми вивчили. So I'll start here. Я почну. See, Farmer Brown thinks that his problem is that the cows are typing. Фермер Браун думає, що його проблема полягає в тому, що корови вміють друкувати. If that was the problem, the solution would be to take the typewriter away. Якби це було проблемою, то вирішенням цієї проблеми було б просто забрати друкарку. But the presenting issue is not the real issue. Але проблема в історії не є тою справжньою проблемою. Okay, so now he's mad. He's saying this is impossible. How can my people be doing what they're doing? Це його розгнівало. Тепер він каже, як мої люди можуть робити те, що вони роблять. Farmer Brown is now ministry leader. Фермер Браун, я думаю, ви здогадалися, є лідером служіння. And some of us, from this morning, we talked about pastors and spouses, the important role of spouse, especially when we're in vocational ministry. Notice the absence of Mrs. Brown. Сьогодні вранці в нас була також розмова про пасторів і роль їхніх дружин у служінні. Зверніть, будь ласка, увагу, що дружини у цій історії немає. So that's just an aside to those of us who were in this morning. Це така думка для тих, хто були на цій зустрічі. Have you been surprised by people in your ministry doing something that you thought, wow, impossible, that made your anxiety go way up? Чи були ви здивовані, що люди у вашому служінні роблять щось, що ви думали, вони робити не повинні? So that's where we are. Ось, власне, ми в такій ситуації. Okay. So he gets a note. Отже, йому передають записку. So now his response to the cows wanting blankets is, that's crazy. So we see the shadows. І його відповідь на вимогу корів про ковдри з обігрівом – це божевілля. Бачите, його тінь така шалена. So what's interesting here is if we think about calmness versus anxiety, who is calm and who is anxious? Якщо ми думаємо про спокійний простір і тривожний простір, то хто перебуває у спокої, а хто перебуває у тривозі? Містер Браун, я шоці. Right, it's the leader who's all anxious because they are not understanding. I should tell. Why is Farmer Brown the anxious when he's the leader? He's in charge, isn't he? Фермер Браун, власне, тривожний, але чому він тривожний? Тому що адже він лідер. Yes, to control. Other ideas? What else is he? Ще хто як думає? Чому він перебуває в тривожному просторі? Що це може? Голова, що таке Who are the cows? Tell me. Yeah. Конкуренція на його должність. Yeah. Yeah. Так. Yeah, maybe he feels his power is threatened because they made a request and then they made it the night. Можливо, він думає, що його влада під загрозою, бо отримав таку вимогу. Мужчина на офіційній владичій. He is as a man ruling over the animals. Yes. Very much so. Yeah. What about communication at this point? Як ви описали спілкування на цей момент? Another idea. There is no. There is, but what kind? Є комунікація, але яка? Вона так, вона не особиста. Вона не особиста. It's not personal. А так, фізично. Right. Що має на увазі? So it's demanded. Right. Education of demand. We don't see Farmer Brown seeking to understand. Ми не бачимо, що фермер Браун намагається зрозуміти. In his anxiety, he just says this is impossible, and then their demands are ridiculous. У
своїй тривозі він просто каже, що це неможливо, і їхні вимоги смішні. Ну, а можливо, він взагалі думає, не розуміючи, що це потрібно їм, думає, що вони взагалі проявляють якусь невдячність, і він створив для нього достойну мову, здається. Yeah, he has lots of assumptions Так, в нього є багато припущень about their condition про in the їхні barn, умови у стайні, but he's not in a barn. але він сам не живе у стайні, так? And he didn't go ask questions, І він не пішов туди і не питався їх, як їм. and he made demands. Тобто він вимагав Control and command, leadership. вимагав контроль і таке було лідерство. So what happens here when the chickens get involved? Отож, що відбувається, коли кури приєднуються? Yes. Ah. So that's right. So the cows have relationship power. Obviously, they spend the night in the barn Є together. влада стосунків, так, вони спільну ніч провели з курами в стайні. They found there was a common interest, so they increased their power by getting the chickens involved. Вони знайшли спільний інтерес, і тому вони збільшили свою силу, об'єднавши зусилля. That is very human. That is exactly what we do. We have a That's- strong interest. We're going to pull others to help us get our interest. Це дуже по-людськи, якщо в нас з'являються спільні інтереси, то ми притягуємо людей заради досягнення своєї мети. Yeah, that's- Це подвійний виклик для фермера. Це вже подвійний. Yes. So his anxiety, his fast, demanding response, now his problem's even bigger. Отже, його тривожна реакція, його така швидка реакція спровокувала ще більшу проблему. Yeah. So the anxiety is raising and no one is learning. Тривога збільшується і ніхто нічого не вчиться. So notice the communication is the same. Зверніть увагу, що спілкування все ж таки все те саме. Demands on one side, but the power on the other to say no. Вимоги з одного боку, але сила та влада з іншого, яка каже ні. So the chickens now also using their power, their capacity to not give Farmer Brown his interest. Тому кури тепер використовують свій вплив, щоб досягти свого. Even though the blankets at night and eggs, you know, two different things, right? Хоча і ковдри з обігрівом, і яйця – це зовсім дві різні речі. But when we have a strong interest that is threatened, we will connect all kinds of other things to it. Але коли у нас є спільні інтереси, які опиняються під загрозою, то ми будемо поєднувати багато інших речей заради досягнення своїх цілей. So at this point, Farmer Brown loses any sense of what the real issue is. У цей момент фермер Браун взагалі втрачає усвідомлення, що ж є справжньою проблемою. Right? It's just for him, it's about getting milk and eggs, В нього завдання полягає, щоб отримувати молоко і яйця. not the emotions of the cows and the chickens. Але емоції курей і корів він не враховує. Not building trust and understanding. Побудову довіри він також не здійснює. How can I run a ministry with no fill in the blank? Як я можу керувати служінням, якщо заповніть пропуски? Right? So we can identify with Farmer Brown. Я думаю, ми можемо себе уявити на місці фермера Брауна. You know, the people aren't doing this, they're not doing that. How can I Люди run a не ministry? роблять цього, люди не роблять того. Як я можу вести служіння? So now what does Farmer Brown do? Отже, що ж робить фермер Браун зараз? So he's typing a note back. Він друкує їй відповідь. Thoughts on the communication, where Чи є is думки this? про спілкування зараз? Де зараз спілкування? Яким воно? Є? Спроба домовитись. Прошу? Спроба домовитись. Домовитись. Спроба А, домовитись. Right? He's going to negotiate. Так, це спроба. More about what's in Більш the схоже на підтвердження
Right? But in his note, he's making a command. Але Yes. у своїй записці, як ми бачимо, він ставить So he вимоги. actually says, I demand. Він каже, я вимагаю. In his note, even though he's communicating with the same mode of communication that the cows use. І навіть незважаючи на те, що він використовує той самий метод спілкування. You notice how he's mimicking their communication, but that communication pattern had only increased the anxiety and the problem. Чи звернули ви увагу, що він використовує той самий метод, який, власне, і збільшив тривогу у всій цій ситуації? Do we not see this, that the problem escalates and then we get caught up and we mimic the same unhealthy communication? Коли проблема загострюється, то ми схильні імітувати ті самі речі, які, власне, привели до загострення проблеми. So in a sense, now he's playing their game with a typewriter. Тому в певному сенсі він також бавиться тепер у їхню гру з друкаркою, Trying to make that final demand. намагаючись зробити цю останню вимогу як лідер. So Duck is the neutral party, Качка – нейтральна сторона в історії, and he serves Farmer Brown by taking the ultimatum to і the cow. качка допомагає фермеру Брауну занести цей ультиматум до корів. We call this triangulation. Ми називаємо це таким трикутником, When we have a conflict here, що коли в нас є, наприклад, конфлікт тут, so to boost our own power, instead of getting relational, instead of having to be humble, і замість того, щоб бути смиренним, замість того, щоб вирішити проблему, instead of learning from замість the того, other person, щоб вчитися від іншої людини, instead of trying to understand their interests, замість того, щоб намагатися зрозуміти we інтерес pull in another. іншої людини, ми збільшуємо свою владу, притягуючи іншу людину. And we hope that they will be on our І side. надіємося, що вона перейде на нашу сторону. So he sends Duck. Отож він посилає качку. And just as in this story, that backfired, Саме в цій історії це йому повертається навпаки. and for us also, when we do this, when we bring in other parties, У нас так само, якщо ми залучаємо інші сторони, instead of dealing directly with the conflict, замість того, щоб напряму вирішувати конфлікт, it comes out worse for us. все-таки виходить нам на гірше. It escalates the problem and it spreads it. Це лише загострює ситуацію і ще більше поширює її. So Farmer Brown had what kind of power? Отже, яку владу мав фермер Браун? So he had the official, he had the Була formal офіційна power, влада, right? так? The cows had the relational power, but Корови мали владу стосунків. they were a group. Вони були групою. When they did what they want, they grew their group by pulling in the chickens. Коли вони не отримали того, що хотіли, вони збільшили свою групу, залучивши курей. But the real problem was they were cold in the barn at night. Yes? Але проблема справжня була в тому, що їм було холодно у стайні вночі. And Farmer Brown never addressed the actual problem. Але фермер Браун ніколи не спробував вирішити цю He проблему. didn't understand it. Він її не розумів. He gave the blankets, but that was just to get the typewriter Він, away. зрештою, дав їм ковдри з обігрівом, але для того, щоб отримати від них друкарку. Yeah, it wasn't to meet an honest need. Це не було зроблено для того, щоб чесно задовольнити їхню потребу. He understood. Тої потреби, яку, власне, він не розумів. Thoughts or questions more? Чи є запитання чи коментарі стосовно цього? So the next, yes. Обратно в порядке. Если придешь в школу, они больше. This is working in reverse order. Would it be more Yes, probably, yes. Так, напевно. Right? If he had gone and understood the problem and listened carefully to the cows, Якби він пішов і зрозумів проблему і уважно вислухав корів, then probably he would have found out, oh, they are cold, it is cold here. він at би night. усвідомив, що дійсно холодно тут вночі, And so we're not getting the milk amount we want. тому ми не отримуємо таку кількість молока, яку би хотіли. But until he had understood their interests, he wouldn't see where his interests and the cow's interests come together. Але до того, якщо б він не пішов і не зрозумів їхню проблему, то він би не зрозумів, де сходяться їхні інтереси.
healthy cows are going to produce better milk. Що здорові корови будуть давати молоко. We thought others. Добра думка. Чи ще хтось як думає? Ще на початку корови не змогли нормально донести інформацію до свого фермера. Ну, також буває таке служіння. Коли люди можуть замикатися в собі, просто казати, що є якась проблема, але не хочуть розмовляти, чи не можуть нормально казати, чи можуть казати не лідеру, а, наприклад, якраз пастору. Very much so. That's very much so. Так, дуже, до речі, слушно. And so people may present us, pastor or ministry leader, I have this problem. Люди можуть піти до пастора і сказати, в мене є така проблема. It's emergency. Це термінова проблема. When we find out with time and care that the problem is actually something way over here. Хоча ми з часом усвідомлюємо, що проблема почалась значно глибше. And that their idea of how they want us to fix their problem actually would be quite harmful. І що той спосіб, який вони намагаються вирішити проблему, є доволі руйнівний. Electric blankets in the barn really is not a safe idea. Тому що електрична ковдра з електричним обігрівом в стайні це дуже небезпечна ідея. З іншого боку. There's probably a better solution, but they didn't problem solve together. Можливо, є якесь інше рішення, але вони не пробували вирішити цю проблему спільно. Вопрос в самом ферме, Yeah. Просто дело в фирме, он неправильно подходит к хорошей фирме. Yeah. So we are critiquing Farmer Так, ми Brown's зараз критикуємо фермера Брауна. approach from the very beginning of the Власне, що story. підхід Now, від самого початку історії. the cows, maybe that was the only way or their best way they could communicate their need. Можливо, це був найкращий спосіб передання інформації коровами. We often have people in ministry that don't have the maturity in Christ to express their needs the way we would see them. Часто в нас є люди в служінні, які не є достатньо сміливими у Христі, щоб пояснити нам свою проблему так, як ви б цього хотіли. But we don't help them grow toward maturity in Christ by, command and control. Але однозначно ми не допоможемо їм зрости у Христі наказами чи якимись законами. Because that interest, that need is real, and that has to be dealt with. Той інтерес, та потреба є справжньою, і вона вимагає справжньої відповіді. Oh, yeah. This is a parable. Так, це притча. История и вот эта печатная машинка, это на самом деле книга со словом Просто прихожане, которые пытались объяснить проблему сначала человеческого существа, решили говорить с пастором церкви тем формальным языком, который официально принят в церкви, то есть языком книги церковного уклада. Его вызвало Beautiful. You see, this metaphor can go very far. Так, як ви бачите, ця метафора може дуже широкою бути. Could you hear what he said? Чи чули ви, що було сказано? No, okay. Тобто книга церковного уставу це власне була та мова, якою корови звернулися до пастора, і тобто вони звернулися до нього тою ж сухою мовою, якою він звертався до них. І власне це його так і обурило. Дивно взагалі, що фермера здивувала сама можливість спілкування з коровою. Раніше він просто не розглядав такої можливості, що не може спілкуватися. Так. Sometimes our people are very surprising to us as well. Інколи наші люди нас у служінні нас дивують.
Can we see that not as a challenge to our power and leadership, but as something to learn about? Чи можемо ми побачити це не як виклик нашій владі, а як спосіб навчитися? A story just to help us practice our thinking about leadership. Отже, це історія, яка допомагає нам думати про наше лідерство. Tomorrow we're going to turn to a next topic, Завтра ми поговоримо на іншу тему. and we're going to look at the specific ways it's very hard for us as ministry leaders to be in a place where we are learning and growing healthily. Власне, про те, як нам здорово зростати і To grow health in health. так, тобто зростати у здоров'ї, тобто бути піклуватися про себе. We work so hard to create structure, challenge, support for our people. Ми дуже сильно працюємо, щоб побудувати цей простір структури, підтримки та виклику для наших людей, So that they can grow towards maturity in Christ and be all that God created them to be. щоб вони могли зростати у Христі і бути, власне, тим, до кого їх Бог покликав. Who is helping us Але хто допомагає нам to have structure, challenge, and support мати to таку also be підтримку, successful? структуру і виклик, щоб також зростати? So I'll bring what we found in the research about that, Тому я поділюся з вами висновками з нашого дослідження and then some tools that can help us as ministry leaders. і також надам певні засоби, які допоможуть нам як лідерам служіння. So and I think John, breakfast is at 8. Джоне, John's going to make some announcements. Okay. Джон має деякі оголошення.